Я от, кстати, от за все время от повномасштабного я почав вірити в судьбу. Ну, от, там, в Бога, там, ну, хто там в кого вірить, ну, я перестав вірити, от, ну, максимально перестав. Я почав вірити максимально в судьбу. Коли на огнівих, от тоді, то, що я казав, коли я в полі стояв з бусолю, без бронелізу, без броніка, без каски, там, без нічого, з бусолю. І нас почали обстрілювати, і, виходить, люди, які були возле машин, вони ранені були, а я якийсь я в полі, ну, хоч би що. І от після того я почав вірити, ну, в судьбу, і таких случаїв багато було. І якщо, ну, судьбою предназначено, то, ну, вже нічого не вбережає, як би ти не старався. А якщо судьбою предназначено жити до 40, то значить буде жити до 40. Можна стати возле міни отак, от сантиметр от міни, і, ну, і нічого не буде. Тому що, ну, не предназначено судьбою. Ну, я в цель. Коли початок був, у мене машина підвозу боєприпасу в Урал, який приїжджав, вона приїжджала на гніві. Тоді навіть посадку не ставили, просто в відкритому полі стояв на одному місці, бо треба було стріляти. Ціль багато було цілей, там і на правий фланг треба було, і на лівий. А так як ми артилерія підтримали всю бригаду, треба було по всьому флангу стріляти. І машина з Урала, це який був, стояв на гнівій позиції. І просто снаряди, от іменно з машини, зразу в ствол заряджали. Вони встигали дозаряджатися, не то, щоб уїхати десь зарядитися. Ми просто на гніві, отак от з Урала, прямо в ствол заряджали, стріляли. Я півроку прожив у тій старенькій пушечці. От я півроку прожив в них внутрі в машині. Ці ми жили, ми вже там приспособилися як могли. Ми сідушки оттуда викидували, каремати свій стелили, щоб можна було лежати і сидіти. Ми просто жили в машинах. Бувало, що люди гинули і в самі пушки попадали. Попадали під гради. Коли ми їхали ночі, нас почали обстрілювати градами і виїхав розрахунок переді мною. Якраз от в машину, де вони їхали, попала ракета від града. Я вже думав, що все, їх нема, на зв'язі не похоже, їх нема на зв'язі, ніхто не відповідає. Ну, я вже думав, що все, розчота немає. Ми їхали далі, десь через минут 5, вони непонятно звідки, десь з кущів виїхали і все. Ну, виходить, якраз перед ними попало, там гусянку трохи побило, ну, не змогли виїхати. Механік, звісно, з очима проблеми, до цих пір операції роблять, лічиться. Бо йому якраз, виходить, осколки, оце ця вся щебенка, яка там була, полетіла в очі. Він до цих пір вже лічиться, ну, вже багато, більше, ніж півроку лічиться. Не можуть ніяк вилічити. Ну, у противника головний пріоритет, перша ціль для ураження – це артилерія противника. Як не крути, бо вона наносить основне ураження. Артилерія наносить 70% вогневого ураження. 80%. Всі хочуть знищити артилерію. Мінус одна пушка – це може бути там десятки, сотні збережених життів. От одна пушка, от як ми підсчитували приблизно з початку повномасштабного, от з оцих пушок біля 40 тисяч снарядів ми випустили. Ну, і знищили ми теж доволі таки багато. Порівняно з березнем, лютим, затишшя таке, можна сказати, тобто менше. З тієї сторони стріляють, більше стало використовуватись безпілотники, авіація, але артилерія вже у них не так працює щільно, скажімо так, як працювала на початку весни, тому зараз полегше. Я вважаю, що це пов'язано з тим, що наші дальнобої виносять їх з склади боєприпасів, і тому у них просто нічим, і артилерію їхню, тому у них просто нічим працювати. Піхота страждає, ця техніка якраз працює з більшості проти піхоти, здебільшого. Іноді по легкоброньованій техніці, ну, більшість це піхота, передній край. І да, піхота їхня потерпає від нашої техніки дуже. От, от бачите, зараз можна розказати, як ми каталися колись. Не, лише такого не розказує. Слаба психіка. Тривай, тяни. Обслуговування техніки. Ні, не йде.
Це людина зі мною спочатку повномасштабного. Скільки я їздив на вогневих, стільки він зі мною їздив. Оце його треба викрути з цієї сторони і з тої сторони. Просто може бути така фігня, там збирається вода, збирається... Кращий механік на той час був. Збройних сил України. Ми до Ізактора пішли. Кращий механік Збройних сил України. Технік? На той час механік. Командир механік. Командир механік, так. Механік, який став командиром. Був і механіком, і командиром одночасно. Якому прийшлося вивчити обов'язки і роботу командира гармати і виконувати їх практично. Дуже багато із-за цієї... Нічого, зараз обслуговуємо радіатори, тому що зараз літо забуває, ну, йолками на вогневих маскуються, виходить, і радіатори забилися, і техніка дуже сильно гріється. От, зараз будемо обслуговувати. Це та людина, що я казав, яка нас витягнула, спасла наше життя. Брехня. Проломила дерева на машині. Ну, а що робити? Які би, в принципі, ну, машина не повинна була їх повалити, але вона їх повалила і ми виїхали. Тоді було весело. Ну, воно якось, коли вже так от попадаєш, то воно якось тягне, чи як, я не знаю. Тягне що? Поїхати знов туди, там, в пушку сісти, там, виїхати. Або бумагня задовбала, як такий би назад. Так. А ти вже сидиш, сталкуєшся з тим, що треба якусь бумажку, там, какашку принести. А там просто було все, сів. Є снаряди, значить, треба їх вистріляти. Нема снарядів, значить, треба їхати, набирати їх десь. Є вільний час, треба хоч трошки поспати. Або поїсти. Сказали, орківський бліндаж розібрати. Ми взяли його, розібрали, ну, пару снарядів, все, є. Трошки порадились, поїли. Слідуючий день. Це українська розробка. Ну, інтересно. Ну, не завжди. А коли не цікаво? Коли не цікаво? Коли півночі, скільки? Півночі? Ні, більше, ніж півночі. Ночами, неділю нас як ганяли. Да, тупо кожну ніч. Кожну ніч отак от ми не спали, ми просто переміщалися, бо тільки ми ставали, скільки буквально хвилин 5 проходило, і вже зразу по нам почали стріляти. І ми знову так же само їздили кромо, так от між всіма посадками старалися куди-то уходити. І вони доставали, доставали. Куди б ми не уходили, ну, всім там зібралися якісь сили, підкріплення приїхало, все, вони пішли на штурм. Виїхали танки, за ними БМП, спішилися, з танків рознесли ВОП повністю наші. Їде танк, на ходу стріляє по болоту. За ним їде БМП по його слідам. І все, заїжджає на ВОП, розкатує ВОП, розстрілює з танка. Потім піхота на БМП спішується на танках і займає ВОП. Це елементарно просто. В нічне время це саме проще. Нічних мавіків у нас на той час не було. І це от на раз-два. Він так на початку напряму просто так от їдуть в тупу. І все, а куди їдуть, хто його знає. Ну от їдьте туди, от вони і їдуть туди. Зараз вони вже трохи планують. Так же само розвідка в них набагато краще з'явилася вже. В принципі, і в нас теж вона не відстає. По факту, треба всього лише дві бригади. Одна штурмує, одна обороняється. Штурманули – оборона. Штурманули – оборона. Все. Стратегія елементарно проста і максимально ефективна. А ще, ну, так же само, як ми на Харкові зробили, це взагалі, ну, ідеально було. Це ідеал наступу був, ну, я так вважаю. Це просто в одному напрямку, да, тупо одна бригада пішла максимально в прорив і зайшла в тил. І оттуда вже почали розходитись фланги. Все. Тил посипався, передок вже стояти не буде. Передок буде либо тікати, либо здаватися, либо пробувати десь, ну, тікти кудись. От так, по такому принципу ми і зайшли тут і зробили. Нас один батальйон пробивав, з ним два батальйони заходили, розходилися по флангам. Все. Тактика проста, але ефективна максимально. От, в'їжджаємо на трасу, оце перехресток, на якому ми заїжджали. Ми заїжджали, свернули направо. Оце проїжджаємо прямо, оця перша посадка, от неї стаємо, ну, з краю де ти стаємо. І, в принципі, по дальності ми свій спокійно, отут от этот п'ятачок оцей, підерський, їбучий, 10 кілометрів ми спокійно їбашимо. Там уже безпосередньо сумісті, я дам точки, в мене є там, де ВОПи їхні ці підерські. І тупо ВОПи розносимо, їм нахрен, пускай палають жопи. Нам вот это.
Пан пілот? Дякую. Да відразу на біку. Ворог наш, росіяни, вони перші в світі по РЕБу і РЕРу, радіоелектронна боротьба і радіоелектронна розвідка. О, вони дуже багато фінансів вкладали в це, тому дуже тяжко літати. Якщо раніше там, до Нового року ми залітали там, на 5 кілометрів без питань, особо нічого нам не мішало, то зараз ти прилітаєш там, на 2 кілометри і вже починає або відпадати пульт, там, або його починає носити. І ти пристосовуєшся до цього, і ти шукаєш коридори. Наприклад, є так, дуже багато таких густих посадок, де вони стоять, ці репи їхні. О, і ти шукаєш коридори, пролітаєш, щоб ти міг далі залетіти і знайти позицію ворога або якусь техніку. Бачу якийсь рух. Кидаю в групу кодовані координати і напиши, бачу рух. Кількість? Кількість невідома. Можливо, там в бліндажах ще є жива сила. Тому... Ми як знаходимо ворога, неважливо, це техніка, жива сила. Нам без різниці. Ми доповідаємо непосередньо напряму, і там вже приймається рішення, хто і як буде вирішувати цю проблему. Я ж кажу, в нашій роботі це головна уважність. І як починають відпрацьовувати, ми вже коректуємо. Скажімо так, без цієї пташки воно було б все набагато складніше. Зразу нехай арс комплектує. Подготавлювайте снаряди поки, хлопці. Давай, Віть, зараз этот самый, давай на місяць наводись. На місяць. Це один із способів орієнтування, щоб бусолі, щоб батареї. Якщо небесне світило, не треба ніякої бусолі бігти в поле, виставляти. Він заїхав в посадку. Кожен є приложення спеціальне, по якому він може вищити зразу угломір по там, правому слезу, наприклад. В даному случаї там Луни. Все, в нього йде тікає время, там наводчик підводить. Він каже, стоп, наводчик забрав руку, все, пушка в нього зорієнтована в основний напрямок стрільби по небесному світилу. З
Ставь 22.81. Це от при цепі, да, а не стоїть. 52 секунди. Башню розтопорив. Супроводжую 22.81. Ця стара школа, вона розрахована на, кажучи так, у тебе багато снарядів, і ти можеш працювати по площині. Да, там стоїть батарея рудів 8. І ото кожна по 30 кабанів випустила, і там немає нічого живого. Ми так не працюємо. Ми працюємо точечно. Нічого страшного. Тобто кожен снаряд, він на рахунку, і кожен снаряд ціниться. Якщо ми там замітили ворога, наприклад, то ми відразу злітаємо і починаємо разом з артилерією працювати по вороту. «26-850». «26-850?» «Да». «Все, готові?» «Прийняв». «Готові». Розблокований! Ну, тут, по-перше, починаєш цінувати життя, як ти кажеш. Якщо там в тебе робота, дом, робота, дом, робота, дом, якісь проблеми, там, оп, кудись поїхав там відпочити, так? Да? Ну, рутина. Тут, в принципі, те ж саме, таки до цього по-іншому трошки відноситься. Я на гражданці, ну мені взагалі було плювати, що там буде завтра, післязавтра. Тепер трошки по-іншому. Адреналін. До нього звикаєш. Приїжджаєш додому, перші 3-4 дні нормально, туди-сюди, там щось по справах. А тоді становиться нудно. Ну то таке. Як ви не глохнете, хлопці? А? Я, а? Приїхав номер один, прикил більше два, прийшов. По готовності вогонь. Трой, ще ж нічого не додавляй. Нічого не додавляй. Я 49-й, право номер 1, готовності вогонь прийняв.